Моя бабуся народилася в 30-му році, в 33-му році їй було 3,5. І я, коли була маленькою, дуже багато часу проводила з нею. І що мене здивувало, коли ми постійно ходили на город, або до річки, до озера, або в поле, то постійно бабуся мені казала: «О, дивися, оцю траву можна їсти, і цю траву теж можна їсти, а ця трава смакує так, там якісь калачики, або ще щось, або шпориш». І мені було то дивно, я запитала бабусю: «Звідки ти знаєш, що трава який смак має трава?» І вона мені сказала, що коли вона була маленькою з братами, вони виживали таким чином у 30-ті роки, під час Голодомору, що їли траву, ходили в поле, виходили і збирали різні трави. От. Це справило на мене велике враження, тому що з того часу бабуся мені час від часу трохи розповідала про великий голод. І довгий час особисто я не могла викинути, наприклад, залишки хліба або якоїсь там їжі, і постійно намагалася то все так зробити, щоб нічого не лишалося.